Макс Барських хоче перекласти більшість своїх хітів українською мовою. Він закликає фанатів приєднуватися до цього перекладу. Макс хоче перекласти такі пісні, як «Хочу танцювати», «Невірне», «Неземная», «По секрету» і «Бестселлер». До речі, пісню «Бестселлер» Барських співав колись з парашкінською співачкою «Зіверт». А співачка «Зіверт» активно мовчить щодо того, що відбувається в Україні.